Всім привіт! Ідея дуже проста, але досі не реалізована. Та я вирішив трошки підправити це. Можливо, це буде актуально, і це тільки для мультиротор системи, для польотів на дальній відстані. Додамо в прошивку Betafly свій Cruise Mode. Це режим, який автоматизує утримання курсу, швидкості та висоти, дозволяючи оператору менше працювати з стіками під час тривалих перельотів. Насправді у прошивці Betafly вже майже все є. Та наш режим це по суті Alt-Hold мод з попередньо встановленим кутом Pitch. Як ми знаємо, Betafly має відкритий початковий код, коротка довідка, як скомпілювати початковий код у нашу прошивку. Якщо у вас встановлена система Ubuntu, то у вас ніяких проблем. Заходимо на сайт Betafly, у розділ Development та просто виконуємо послідовно ці команди. Якщо у вас Windows, треба попередньо встановити сабсистему через VSL. І вже після цього виконувати команди Linux та приступати до розробки. І так відкриваємо наш початковий код. Відкриваємо Runtime Config та додаємо наш майбутній режим. Назвемо його Cruise Mode. Після цього ми вже маємо змогу включати або виключати його програмно та перевіряти, чи він включений. Але для того, щоб мати змогу надалі конфігурувати цей режим та призначати AUX через Betafly конфігуратор, додамо його спеціальну мапу та прив'яжемо цю мапу, яка бере дані з конфігуратору до нашого режиму. Так, додаємо його для відображення у Betafly конфігураторі. Оскільки Alt-Hold Mode – це комбінований режим, який сам по собі не працює, а включає при цьому Angle Mode, додаємо перевірку свого режиму на включання також Angle Mode. Так, попередня перевірка може бути надмірною, але це про всяк випадок, тому що наступним кроком я перевіряю, якщо я стіком включив Cruise Mode, я включаю Alt-Hold Mode, який в свою чергу вже включить Angle. Ще наступним кроком в кінці кінців я включаю свій Cruise Mode. Зараз я дійсно перевіряю, якщо я стіком включив Box Cruise, тоді я включаю свій Cruise Mode. Я копіюю всі перевірки з Alt-Hold Mode до свого моду. Я перевіряю, чи у нас дрон заармлений, не включаю режим, якщо у нас активний GPS Rescue Mode, щоб не заважати йому. Перевіряю, чи дійсно я включив стік, чи у нас є акселерометр, чи Altitude у нас не нульова, та чи Throttle був не на мінімальному газу. Далі йдемо безпосередньо в функцію підрегулятора та додаємо декілька перевірок, які можуть бути надмірними. Але перевіряємо, якщо наш мод включен, та щоб не заважати GPS Rescue та Fail-Safe мод, перевіряємо Pitch Angle в циклі, чи вона присутня, та додаємо для початку просто 10 градусів. У даній реалізації ми все ще можемо контролювати дрон по пітчу, він просто буде нахилятися носом вниз на 10 градусів від нашого нейтрального положення стіку. Далі, щоб мати змогу конфігурувати цей кут через командну строку Betafly конфігуратора, ми додамо ще один конфіг. Та поставимо за змовчуванням 10 градусів. І тепер можна поміняти наш хардкор на значення, яке ми беремо з конфігу. Тут я перший раз зробив помилку, тому що треба привести до float типу. Виправимо це. Далі підсвітимо Cruise Mode на OSD. Знаходимо файл OSD Elements та вставляємо свою умову. Врешті-решт компілюємо свою прошивку.
Знаходимо у папці config свій стек, щоб не помилитись з назвою, та виконуємо команду make config дорівнює speedab v4 у моєму випадку. Тепер можемо перепрошити наш дрон майже звичайним чином, тільки убравши локальний файл. Після цього у вкладці Mods ми можемо знайти наш круїз та призначити на нього AUX звичайним чином. І через командну строку ми можемо перевірити наш Cruise Angle та за бажанням змінити його. І саме сумне в цій історії, що я не можу це повноцінно протестувати. Дякуючи військовим, мені вдалося виїхати в поле та трошки випробувати цей режим, він працюючий. Але ця розробка не дуже цікава, тому що звичайний Air Mode при гарних налаштуваннях і так може витримувати польот доволі довго. Додам деякі відомості з налаштувань утримання висоти. Ми можемо задавати параметр Altitude Source, джерело датчика, з якого брати висоту. Він може приймати три параметри – Default, або використовувати тільки барометр, або тільки GPS. За дефолтним значенням пріоритет завжди надається GPS. Перше – налаштування за змовчуванням. Коли у нас зникає GPS, код автоматично переходить на джерело барометр. Або якщо GPS сильно стрибнув, та показник GPS відрізняється від барометру більше ніж на метр, тимчасово у моменті пріоритет надається барометру, але на протязі наступних секунд барометр буде поступово підлаштовуватися під GPS. Дрон не стрибне, але плавно буде йти за супутниками. Під час підміни координат у вас буде ще час перехопити керування дроном. Звісно, якщо у нас взагалі немає барометра, то ми завжди будемо відштовхуватися від GPS, або навпаки. Для себе я ставлю налаштування використовувати тільки барометр. Що ще може допомогти полегшити розробку? У коді багато місць, де можна зустріти такий запис. Увага! Наступне – не повторювати на живому дроні. Це я роблю для того, щоб обійти всі перевірки та мати можливість заармити та перевіряти всі режими під час підключення по USB. Знову перезбираю, заливаю прошивку. Тепер можна заармити дрон, підняти газ та включити Cruise Mode. У командну строку вводимо той дебаг мод, який нас цікавить. Переходимо на вкладку Sensors та виключаємо всі непотрібні нам датчики, окрім Debug. І тут можна побачити, як змінюються параметри, які нас цікавлять при Cruise Mode або при Altitude Hold.